Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах. У Полтаві попрощалися із старшим солдатом Олександром Дубовиком, яким його згадують знайомі та друзі. Гранти є робота для розвитку власної справи на Полтавщині. Скільки підприємців отримали? Обладнання для навчання дітей з особливими освітніми потребами закупили у громаді на Полтавщині. Що саме? На російсько-українській війні загинув військовослужбовець з Полтави Володимир Дубовик. Рідні, друзі та знайомі прощаються з ним у Свято-Успенському соборі ПЦУ. Прекрасна людина, прекрасний чоловік, батько, дуже уважний, всі його любили. Пішов з перших днів, пішов добровольця. Був небагатослівний, він ніколи не, як їх не розказував нічого. Він все держав собі. На війні Володимир був старшим солдатом та водієм мінометного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Він пішов на початку війни в тероборону і потім підписав контракт із ЗСУ. Був він хорошою людиною, він був хорошим татом, хорошим чоловіком. На Донеччині чоловік отримав тяжкі поранення внаслідок мінометного обстрілу та помер 10 січня у лікарні Дніпра. Йому було 38 років, повідомив Сергій Шкурупій. Доброю, золотою людиною для мене він був, світлою, позитивною. Те, що він попав на війну, я не знала. Знала тільки тоді, коли це все сталося. Це дуже страшне горе, яке ми повинні пережити, пройти достойно. У Володимира Дубовика залишилась дружина та двоє дітей. Поховали воїна на кладовищі у селі Затурини Полтавської громади. Дякую всім хлопцям, що нас оберігають, тримають фронт. Хлопці держаться, благодаря хлопцям, і ми живемо. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини. Полтава. Добрий день! 34-річна Катерина Сирота має у Полтаві свою кав'ярню, яку відкрила перед початком повномасштабної війни. Оце перше маленьке приміщення, це було 11 посадочних місць. Розширити свій бізнес жінці вдалося завдяки грантовій програмі «Є робота». Це сталося на зустрічі підприємців у «Дія бізнес», коли один із виступаючих, Олесь Лучний, розказував про свій досвід отримання гранту для відкриття нового бізнесу. Це була кав'ярня. Тоді я подумала, якщо у мене вже є існуючий бізнес, я подумала, чому не подати заявку на розширення вже існуючого бізнесу. І з грудня почала вивчати взагалі цю програму. У березні я вже отримала позитивну відповідь. Програма «Є робота» на Полтавщині діє з липня 2022-го. За цей час гранти отримали понад 6,5 сотень підприємців. 60 із них – це внутрішньо переміщені особи. Завдяки реалізації «Є роботи» в регіоні створено понад 1400 робочих місць, каже Катерина Клавдієва. Хто може бути отримувачем грантів, мене запитують. Це фізичні особи – суб'єкти підприємницької діяльності, це юридичні особи малого та середнього бізнесу і просто фізичні особи, які вирішили започаткувати власну справу. Сфера діяльності грантів не обмежена, крім торгівлі алкоголем, виробництво, тютюнові вироби і зброя. На реалізацію грантової програми спрямовано майже 152,5 мільйони гривень з держбюджету. Програма діє, і програма дає змогу відшкодувати ті гранти, які отримали за рахунок податків і зборів, які сплачують фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності. Завдяки гранту докупили меблів, посуду, трошки обладнання більше. У нас кава і десерти на сьогоднішній день. Десерти ми теж можемо тепер тут самі виготовляти, бо ми орендували невеличке приміщення і докупили обладнання. Не жалкую взагалі. Не жалкую, тому що, в принципі, якби не грант, то, можливо, б цього всього і не було. Завдяки грантовій програмі Катерина надала робочі місця трьом людям. На роботу влаштувалася в липні місяці на посаду адміністратора. В обов'язки входить замовлення продукції, облік, проведення заходів, прийом замовлень, табелювання робочого часу співпрацівників. За словами Катерини Клавдієвої, отримувачі грантів програми є у кожній громаді області. Ела Труб'єнко, Анатолій Кикуть, Суспільне новини, Полтава.
Сьогодні ми складували, різали, стукали. Двічі на тиждень трирічного Дмитра приводять на заняття до інклюзивно-ресурсного центру, що у Терешківській громаді. Тут з хлопчиком займаються логопед, психолог та реабілітолог. Нам дуже подобається. Дімчик, подобається? Так. Да. Да, подобається. Здвиги в нас є. Будемо надалі ходити, надалі займатися. Збираємо повне відео, різнокольору хмари. Так, піднімай голівку. Заняття у центрі проводять для дітей з особливими освітніми потребами. Для цього тут закупили нове обладнання. Це, зокрема, набори для занять із робототехніки, світловий планшет, 3D-ручки, логопедичний лабіринт та парту для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Це буде для дітей не тільки цікаво, а й корисно для їхнього розвитку через те, що розвивається і дрібна моторика, і увага, і пам'ять, і мислення. Якраз все те, чим ми займаємося в своїй роботі. Робототехніка застосовується при роботі з нормотиповими дітьми в загальноосвітніх школах. Вирішили спробувати і для наших дітей через те, що вони повинні йти в ногу з часом. На закупівлю нового обладнання витратили понад 180 тисяч гривень. Це гроші міні-гранту, який отримали в рамках швейцарсько-українського проєкту «Дісайт», а також із бюджету громади. Кадровий склад, матеріально-технічна база, методичне забезпечення створюють умови для того, щоб ми надавали послуги не тільки в нашій громаді, а й для інших громад, які з нами по сусідству. Давай тепер дивись, 2-3, а урончика скільки? 2, давай ще один до мене. Цей світловий проєктор сподобався дитині, тому що, по-перше, для нього це цікаво, зміна кольорів, він може малювати, а в нього зараз формується розуміння цифри і букви. Йому дуже сподобалася саме ця гра. Пісок заспокоює наших діток, а також розвиває. Розвиває дрібну моторику, логіку, мислення, ігрову діяльність. Як розповіла Світлана Кривенко, навчання для дітей у центрі безплатне. Нині на обліку там перебуває понад 500 дітей. Це із 6 громад області. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне, новини, Полтава. Лілія Патенко прийшла до Полтавської галереї мистецтв. Так жінка вирішила доєднатись до всесвітньої акції популяризації музеїв. Це наш перший музей на сьогодні з подругою. Тільки роздивляємося роботи зараз. Хочемо все роздивитися. Дуже у нас талановита молодь. Навіть неможливо, що це діти можуть так глибоко, іменно дуже філософські такі глибокі роботи. Сьогодні у Полтавській громаді відзначають День музейного селфі. Містяни могли безплатно відвідати музей та сфотографуватися з експонатами, розповіла завідувачка відділу художнього музею Алла Тимошенко. Мистецьке середовище відкриває зали. І дитячий зал, де твори присвячені Марії Перемаченко. Це і виставка, яка присвячена ляльці Мотам, це маніфест ляльки Наталії Свиридюк. І виставка, яка демонструє дереворізблення в цокольному поверсі. Всі ракурси мистецької діяльності. За словами Алли Тимошенко, відвідувачі можуть публікувати свої фото у соцмережах із хештегами, присвяченими цьому дню. Всім зачепила. Вона дуже цікава, дуже сюжетна і дуже многогранна така. І навіть кольори оці настільки все, дуже круто. Ось дивіться, жіночка, чоловік, ось на супільці грає людина, ось човник, а ось церквушечка, манесенька. По центру світло, а вокруг тьма. У світі День музейного селфі започаткувала британська блогерка Мара Діксон. Для популяризації музеїв серед молоді, говорить Алла Тимошенко. Європейська традиція з 2014 року. Автор, який це започатковував, він просто продовжував гру, яка йде з глибокої давнини. Я прийшла сюди зі своїми однокласниками і друзями теж. Ми сфотографувалися на фоні картин Саші Путрі, потім обійшли ці локації, подивилися на ці вироби. Дуже фантастично, це маленькі діти, 11-10 років, і такі зробити скульптури невеличкі, просто вау. У Полтаві День музейного селфі проводять у 8-й. Також до акції долучилися ще 5 музеїв громади. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне, новини, Полтава.